Вітаю вас на каналі Світ Казок Астріт Ліндгрен Роня, дочка розбійника. Частина друга Другого дня Роня прокинулась дуже рано, та її батько вже сидів біля столу і їв кашу. Він похмуро підносив ложку до рота, але часом забував, що його треба розтулити. З'їв він тієї каші небагато, а тоді й зовсім перехотів їсти. Коли плескатий, що разом із зухвальцем і тупаком стояв уночі на чатах біля пекельної прірви, вбіг до кам'яної зали і вигукнув Матісе, на тебе чекає борка. Він стоїть по той бік провалля, копилить губу і торочить, що хоче негайно поговорити з тобою. Сказавши це, плескатий відскочив у бік і її добре зробив. Бо тієї ж миті повсамісіньке його вухо пролетіла миска і вдарилась об стіну так, що всю її обляпала каша. Прибиратимеш за собою сам, суворо наказала Ловіса, та матіс не почув її слів. Он як? Борка хоче поговорити зі мною. Трясся його матері, зараз поговорить, але після цього йому вже не захочеться більше говорити. Ні про що? мовив Матіс і так зціпив зуби, що вони аж заскриготали. Зі спалень до зали прибігли розбійники, всі хотіли знати, що сталося. Поїжте каші он вона мліє на вогні, сказав матіс. Потім візьмемо дикого богая за роги і звалимо в пекельну прірву. Роня почала одягатися. Одягання було недовге, бо на сорочку вона тільки накинула курточку з лошачої шкури. І надягла такі самі штани. А що вона до самого снігу ходила боса, то їй не треба було вовтузитися з черевиками чи ходаками, коли вона поспішала, як оце тепер. Звичайного дня вона зараз таки подалася б до лісу, але був незвичайний день, тому вона заквапилась на дах поглянути, що там робитиметься. Матіс зібрав своїх розбійників, і всі вони, дожовуючи кашу. Навіть і Сайроня рішуче подалися кам'яними сходами на дах. Тільки лисий пер самотою сидів біля своєї миски і гірко нарікав, що не має вже сили піти з усіма, коли заповідається щось цікаве. У цій уселі надто багато сходів, мурмотів він, і в декого надто кволі ноги. Тим часом настав ясний холодний ранок. Перше червоне сонячне проміння заграло над густими лісами навколо Матісової фортеці. Роня дивилася на них через вежу. Її місце було там, унизу, в тихому зеленому світі, а не тут, біля пекельної прірви, де тепер лавами стояли Матісові та борчені розбійники і дивилися одні на одних через провалля, яке їх розділяло. Ага, он який він. Цей хитрон зхитрунів, подумала Роня, коли побачила борку, що, розставивши ноги, нахабно стояв посеред своїх розбійників. Він не такий високий і вродливий, як матіс, задоволено подумала вона. Проте, видно, дужий, нічого не скажеш. Справді, не високий, але широкоплечий, з рудим волоссям, що стирчало на всі боки. Біля нього стояв іще хтось рудий. Ніби з мідним шоломом на голові. А вже ж, там стояв бірк, і, здавалося, розважався всім тим видовиськом. Він крадькома підморгнув їй, так наче вони були давні знайомі. А як же, хай собі уявляє, що хоче, злодійкуватий собака. Добре, матісе, що ти так швидко з'явився, сказав Борка. Матіс ненависними очима дивився на свого ворога. Я прийшов іще швидше, та спершу треба було докінчити одну річ. А що саме? чемно запитав Борка. Вірша, якого я склав під ранок, жалобну пісню на смерть розбійника Борки. Може, з неї Ондісі буде хоч якась розрада, коли вона повдовіє. Мабуть, Борка сподівався, що Матіс вислухає його і не щенятиме сварки заборчену твердиню. Але тепер побачив, що дуже помилився, і його взяла злість. Краще б ти подумав, як розрадити Ловісу, що вікує вік із таким пащикуватим чваньком, як ти. Ундіса і Ловіса, яких треба було розраджувати, стояли кожна на своєму боці і дивились одна на одну. По них видно було, що вони обійдуться без розради. Слухай но, ну, матісе, сказав Борка. «В борчуному лісі далі жити не можна. Там старостинних охоронців, як мух, а же мені треба дітися з дружиною, дитиною і всіма моїми розбійниками. Може, й так, відповів матіс, але нахабно захоплювати без дозволу чуже житло ніхто, в кого є честь не буде. Дивні слова, як на розбійника, сказав Борка, хіба ти завжди не брав без дозволу все, що хотів? Хм, тільки й мовив Матіс. Він не знайшов, що відповісти, і Роня не розуміла чому, і хотіла довідатись, що Матіс брав без дозволу. До речі, сказав Матіс, помовчавши, мені цікаво почути, як ви туди дісталися, щоб спровадити вас тією самою дорогою. Дуже ти високо заносишся, відповів Борка. Як ми туди дісталися? Ось бачиш цього, хлопчину. Він може видертися на найстрімкішу кручу з довгою міцною линвою, що тягнеться за ним, мов квіст. Він погладив бірка по рудій маківці, і той стиха засміявся. А потім той хлопчина міцно прив'язав угорі линву, і ми по ній вилізли на гору. А тоді залишилося тільки зайти у фортецю і влаштувати там своє розбійницьке лігво. Матіс. Аж зубами скреготав, поки перетравлював цю новину. Наскільки я знаю, до північної фортеці немає ніякого входу. «А як же, наскільки ти знаєш, ти небагато знаєш і небагато пам'ятаєш про цю фортецю, хоч прожив у ній ціле своє життя. Певне, що вхід є, отож пригадай, на ту пору, коли тут було більше люду, ніж тепер. Для служниць зробили невеличкі двері, якими вони ходили годувати свиней. Ти хіба забув де, коли стояв мій хлів, як ми були дітьми? Ми з тобою ловили там пацюків, поки нас не застукав твій батько. Він дав мені такого ляпаса, що в мене мало не відлетіла голова, і я думав, що не втримаю вже її на в'язах. Так, батько робив багато доброго, погодився Матіс. Він не спускав з ока ні одного жевжика, зборченого роду, і накидався на них за кожної нагоди. Ага, і той ляпас переконав мене, що весь матісів рід мої смертельні вороги. Доти я й гадки не мав, що ти і я належимо до різних родів, і ти також цього не знав. Зате тепер знаю, сказав Матіс, і зараз або пролунає жалобна пісня на смерть розбійника Борки. Або ти зі своїм кодлом повернешся тим самим шляхом, що прийшов сюди. Може, жалобна пісня пролунає і в нас, і в тебе, мовив Борка, але я тепер розташувався в борченій твердині і нікуди звідси не піду. Зараз побачимо, сказав Матіс. Його розбійники погрозливо загомоніли і схопилися за самостріли. Але борчені розбійники теж були озброєні, і сутичка біля покальної прірви погано скінчилася б для них усіх. Це розуміли і Матіс, і Борка. Тому вони розійшлися, востаннє перемовившись задля годиця образливими словами. Матіс аж ніяк не скидався на переможця, коли повернувся до кам'яної зали, і жоден з його розбійників також. Лисий Пер мовчки оглянув їх, тоді хитро посміхнувся беззубим ротом. А той дикий бугай, сказав він, якого ви мали взяти за роги й кинути в пекельну прірву, мабуть, так гримнув туди, що аж луна пішла по фортеці. Їж кашу, якщо годен жувати, а дикого бугая облиш мені, відповів матіс. З ним я впораюся сам. Коли настане слушна година. Та оскільки слушна година, начебто, ще не настала, Роня чим швидше гайнула в свої володіння. Дні дуже покоротшали ще кілька годин і зайде сонце, але Роня хотіла побувати в своєму лісі і біля свого озерця. Воно було осяяне сонцем і блищало, мов щире золото. Проте Роня знала, що золото зрадливе. А вода в озерці крижана. Та однаково швидко роздяглася і пірнула в неї з головою. Спершу вона зойкнула, тоді почала радісно сміятися, плаваючи й пірнаючи, поки холод вигнав її з води. Тремтячи, вона знов надягла на себе шкіряну курточку, та це не допомогло. Щоб зігрітися, треба було побігати. Роня гасала, мов троленя поміж деревами і камінням. Поки весь холод вийшов з тіла і щоки її запашіли. А тоді вже гасала просто так, щоб відчувати, як їй легко стрибається. Радісно погукуючи, вона гайнула поміж густі ялини і там нагналася просто на Бірка. Роня знов розсердилася, навіть у лісі їй тепер не було спокою. Обережно, дочко розбійника, сказав Бірк, нема тобі чого так поспішати. Є чи нема не твоє діло, дала йому від коша Роня й помчала далі. Але потім стишила крок. Її закортіло нишком повернутися і поглянути, що Бірк робить у її лісі. Виявилося, що він сидів навпочіпки біля нори, де оселилася родина лисів. Це ще дужче розсердило дівчину адже то були її власні лиси. Вона спостерігала за ними ще з весни. Коли в них народилися лисенята. Тепер лисенята підросли та однаково ще гралися. Вони перестрибували одне через одне, кусались і бурюкались біля нори, і Бірк спостерігав за ними. Він сидів спиною до Роні, а однаково якимось дивом помітив, що вона стоїть позад нього і не обертаючись, гукнув Що ти хочеш, дочко розбійника? Хочу, щоб ти залишив у спокої моїх лисенят і вшився геть із мого лісу. Бірк підвівся і підступив до неї. Твоїх лисенят Із твого лісу? Лисенята самі свої, розумієш, і живуть у лисячому лісі, так само, як і у вовчому, ведмежому, лосячому лісі, і у лісі диких коней, і в совиному, канючиному, яструбиному, зозулячому лісі, і в лісі диких голубів. І в слимаковому, павуковому та мурашиному лісі. Я знаю всіх, хто живе в цьому лісі. Нема чого тобі повчати мене і нагадувати про них, сказала Роня. То ти повинна знати, що цей ліс належить ще й літавицям, сірячкам, товстогузикам і поночівникам. Скажи мені щось нове, відповіла Роня, таке, чого я не знаю краще за тебе. А як ні, то мовчи. Крім того. Це мій ліс і твій, дочко розбійника. Так, твій теж. Але якщо ти хочеш, щоб він був тільки твій, то ти ще дурніша, ніж я подумав, коли побачив тебе вперше. Він неприязно дивився на Роню, і його ясні очі потемніли з гніву. Видно було, що вона йому не подобалась. От і добре подумала, Роня. Нехай собі думає, що хоче, а вона негайно повернеться додому, щоб більше його не бачити. Я залюбки поділюся лісом з лисами, совами й павуками, але не з тобою, мовила Роня і пішла. Раптом вона помітила, що на ліс насувається туман. Сірий пресірий, він стіймався з землі, клубочився між деревами. Сонце миттю зникло, згасли золоті відблиски, не видно було ні стежки, ні каміння. Але це не лякало роню. Вона однаково зуміє добратися до Матісової фортеці навіть у найгустіший туман і буде вдома, поки Ловіса заспіває пісню лісовиків. А як же Бірк? Мабуть, він утрапив би на кожну стежку в борченому лісі, а тут, у Матісовому, навряд чи знає дорогу. Ну, то нехай сидить собі з лисами, подумала Роня. Може, досидить, поки настане новий день, без туману. Враз вона почула з туману голос. Роню. Он як? Тепер він уже знає, як її звати. Тепер вона вже не просто дочка розбійника. Бірк знову погукав. Роню, чого тобі треба? озвалася вона. За мить він уже був біля неї. Цей туман мене трохи лякає. Ага, боїшся, що не втрапиш додому до свого злодійського кубла. То хай лиси поділяться з тобою своєю норою, ти ж бо ладен з усіма ділитися лісом. Бірк засміявся. Ти твердіша за камінь, дочко розбійника, але краще знаєш дорогу до матісової фортеці. Можна мені триматися за полу твоєї куртки, поки ми виберемося з лісу? Не підходь до мене, сказала Роня. Проте розмотала шкіряну линву, якою вже раз була врятувала хлопця, і подала йому кінець. На! — але раджу тобі триматися від мене на довжину линви. Як хочеш, жорстока дочко розбійника, погодився Бірк, і вони рушили з лісу. Навколо них густішав туман, а вони мовчки йшли на довжину линви одне від одного, як наказала Роня. Тепер головне було не згубити стежки. Роня знала, що досить раз схибити, і вони заблукають у тумані. Та вона не боялася. Перевіряючи руками й ногами дерева й камені, які правили її за дороговказ, вона посувалася вперед, щоправда, поволі, але ще був час добратися додому, поки мати заспіває пісню лісовиків ні, боятися їй не було чого. Хоч вона ніколи ще не мандрувала так дивно, як тепер. Здавалося, все в лісі вимерло, все зникло, і роню охопив якийсь гнітючий настрій. Якщо це її ліс, той, що його вона знала й любила, то чому тепер тут так тихо й моторошно? І що це причаїлося в тумані? Там щось було чуже й небезпечне, але Роня не знала, що саме, і це її лякало. Скоро я буду вдома, думала вона, щоб заспокоїти себе, скоро лежатиму в своїй постелі і слухатиму, як мати співає пісню лісовиків. Та нічого не допомагало, її посів страх, вона ще з роду так не боялася. Роня погукала бірка, але голос у неї був жалісливий. Ніколи ще він не бринів так моторошно, і це ще дужче налякало її. Я починаю божеволіти від усього цього, подумала вона отут мені й кінець. Тієї миті з густого туману долинула приємна сумна мелодія Там хтось співав. І той спів був дуже дивний. Роня зроду такого не чула. Ох, який гарний, як він наповнював чарами її ліс. Роня зненацька заспокоїлась, страху її, мов, не було. Вона зупинилася, всім тілом убираючи в себе ті незвичайні звуки. Яка ж чудова мелодія, як вона вабить, як знаджує. Роня відчувала, що ті, хто співав, Хотіли, щоб вона залишила стежку і пішла на голос їхньої чарівної пісні. Спів погучнішав серце Вроні защеміло, і вона враз забула пісню лісовиків, що чекала на неї вдома. Забула все, хотіла тепер тільки піти до тих, хто вабив її з туману. Я йду, йду. гукнула вона і ступила кілька кроків у бік. Але тієї миті шкіряна линва так смикнулася. Щороня з несподіванки впала. Куди ти йдеш? закричав Бірк. Хіба ти не знаєш, що пропадеш навіки, якщо даси підземлянам знадити тебе? «Підземляни!» Роня чула про них і знала, що вони виходять до лісу з темної глибини тільки тоді, як упаде туман. Досі вона їх ніколи не зустрічала, але тепер хотіла піти з ними байдуже куди. Хотіла жити з їхнім співом, якщо навіть доведеться назавжди лишитись у підземеллі. Я йду, йду, вже йду. знов гукнула роня і рушила з місця. Але біля неї був бірк і не пускав її. Пусти мене. крикнула роня і почала завзято пручатися. Проте бірк міцно тримав її. Не занапрощай себе, сказав він. Та роня не слухала його. Бо той спів став такий гучний, що сповнював своїм гомоном весь ліс, а самою непереборною тугою. Я йду, йду, втретє крикнула Роня, вириваючись від бірка. Вона пручалася, кричала, плакала, і врешті боляче вкусила хлопця в щоку, але він міцно тримав її. Вони довго змагалися. Аж раптом туман піднявся так само швидко, як був упав, і тієї миті спів затих. Роня оглянулась навколо, ніби щойно прокинулася зі сну. Вона побачила стежку, що вела додому, і червоне сонце, яке сідало за лісисті вершини, і побачила бірка він стояв біля самої неї. Я ж сказала тримайся на довжину линви, нагадала вона йому. Тоді помітила його закривавлену щуку і запитала Тебе вкусив лис? Бірк нічого не відповів. Він змотав шкіряну линву і віддав її роні. Дякую, тепер я вже сам утраплю додому, до борченої твердині. Роня позирнула на нього з під навислого на чоло пасма. Раптом їй чомусь стало важко по справжньому сердитись на нього. «Іди до бісової матері, без злості сказала вона. І побігла геть. Того вечора Роня довго сиділа перед вогнищем з батьком і нарешті згадала, що хотіла дізнатися в нього. Що ви брали без дозволу? Про що то казав Борка? Гм. озвався Матіс. Як я боявся, доню, що ти в тумані не втрапиш додому. Але ж утрапила, відповіла Роня. То що ви брали без дозволу? Глянь, мовив Матіс і зацікавлено показав на жар. Правда ж, там ніби сидить чоловік, і схожий на борку, тьху. Проте Роня не захотіла дивитися на якогось там борку в жару, їй було байдуже до нього. Що ви брали без дозволу? втретє вперто запитала вона. Оскільки Матіс і цього разу не відповів, замість нього озвався лисий пер. Багато чого. Гай гай, багато чого брали. Я міг би перерахувати. Облиш. Сердито перебив його матіс. Я сам можу перерахувати без тебе. Усі розбійники вже розійшлися по своїх спальнях, а Ловіса поралася на дворі, тому тільки лисий пар чув, як матіс пояснював дочці, хто такий розбійник. Мовляв, це той, хто бере все без дозволу і права. Матіс не соромився свого ремесла. Навпаки, пишався ним. І хвалився, що він наймогутніший розбійник на всі гори і ліси. Але тепер, коли треба було розповісти про це дочці, він трохи ніяковів. Звичайно, він думав поступово все їй пояснити, іншої ради не було, тільки пізніше, як вона підросте. Я тобі досі мало що казав про це, доню, бо ти ще невинна дитина. Такий ні слова не казав, докинув лисий пер. І ми також нічого не казали. Слухай, старий, може б, ти пішов уже спати? запитав його матіс. Та лисий пар заявив, що не піде спати, мовляв, він хоче послухати їхню розмову. Іронія все збагнула. Аж тепер вона зрозуміла, звідки в них усе береться те, що розбійники привозять на конях, коли повертаються ввечері додому, весь той крам у мішках і в клунках. Усі ті коштовності в паках і скринях, таке не росте на деревах у лісі. Її батько без сорому відбирає його в інших людей. А хіба ті люди не гніваються, коли в них відбирають їхнє майно? запитала роня. Лисий пер хитро посміхнувся. Так гніваються, що аж сичать, мовив він. Ох ох ох, якби ти почула їх. Слухай, старий, краще йди і лягай собі спати, знов порадив йому матіс. Та лисий пер ніби не чув його. Дехто навіть плаче, сказав він роні. Матіс розсердився. Мовчи, а то витрю тебе за двері. гримнув він, тоді погладив роню по щоці й додав: Ти повинна зрозуміти мене, доню. Так заведено, завжди так було, і нема за що сваритися. А нема, докинув лисий пер, Тільки що люди ніяк не звикнуть до цього. Вони плачуть, голосять, проклинають нас, щоб хоч трохи легше було на душі. Матіс сердито блимнув на нього очима, тоді знову повернувся до Роні. Ти ж бо знаєш, що мій батько був розбійницький ватажок, так само, як мій дід і прадід. І я не якийсь там виродок у сім'ї. Я теж розбійницький ватажок, наймогутніший на всі гори і ліси. І ти також будеш ватагувати серед розбійників, роню. Я? крикнула Роня. Ні за що! Я не хочу, щоб люди плакали і гнівалися через мене. Матіс почухав потилицю. Йому було чого журитися. Він хотів, щоб Роня захоплювалася ним і любила його так, як він любив її, і захоплювався нею. А вона, бач, кричить нізащо, не хоче бути розбійницьким ватажком, як її батько. Це його засмутило. Якось треба переконати її, що його вченки справедливі й гарні. Розумієш, доню, я беру тільки в тих, хто багато має, сказав він. Тоді подумав і додав. І даю тим, хто нічого не має. їй богу, правда. Лисий пер захихотів. Так, так, далебі, правда. Ти віддав цілий мішок борошна бідній удові, що мала восьмеро дітей, пам'ятаєш? Отож бо, зрадів Матіс, справді віддав. Він з полегкістю погладив свою чорну бороду. Тепер він був задоволений і собою, і лисим пером. Лисий пер знов захихотів. У тебе добра пам'ять, матісе. Я лише хочу нагадати, що відтоді минуло рівно десять років. А вже ж ти допомагаєш бідним кожні десять років. Тоді Матіс загорлав на нього і Якщо ти зараз не підеш спати, то я знаю такого, що пошле тебе сторч головою. Але обійшлося і без цього. До зали зайшла ловіса, і лисий пер зник сам. Роня лягла в постіль. Вогнище почало пригасати. Поки мати співала пісню лісовиків, дівчина лежала, слухала і не журилася тим, розбійник її батько чи ні. Він був її батьком, хоч би що робив, і вона його любила. Роня спала неспокійно, снилися підземляни і їхній спів, та коли вона прокинулася, все вилетіло з голови. Їй спав на думку бірк. Наступними днями вона часом згадувала про нього, прикидала, що він робить у борченій твердині, і скільки ще треба чекати, поки матіс нарешті вижене зі своєї фортеці, його батька і усе те злодійське кодло. Матіс щодня основав нові далекосяжні плани, але жоден із них нічого не був вартий. Пусте. казав лисий пер на все, що придумував матіс. Ти повинен бути хитрий, як старий лис. Бо силою нічого не вдієш. У Матіса була не така вдача, щоб хитрувати, як старий лис, але він робив, що міг, а поки він снував плани, то майже не ходив на розбій. Борка зі своєю ватагою також мав інший клопіт. Тому люди, яким доводилося в ті дні їхати вовчою ущеленою, дивувалися, що там не видно жодного розбійника. Вони не знали, чому там так спокійно. Куди ті розбійники всі поділися? Сторожа, що так наполегливо ганялася за боркою, знайшла печеру, яка правила йому за табір, але вона була порожня і покинута, борки ніде не було видно, і сторожа зраділа, що, нарешті, може залишити ліс, восени такий темний, холодний і мокрий. Звичайно, вона знала, що далі в Матісовій фортеці теж є розбійники, але не хотіла навіть думати про них. Бо гіршого місця світ не бачив, а розбійницького ватажка, що там отаборився, було важче спіймати, ніж орла на вершині гори. Вона махнула на нього рукою. Матіс водно намагався вистежити, що борчені розбійники роблять у північній фортеці і як найкраще було б їх застукати. Тому він щодня вирушав на розвідку. Із двома своїми людьми об'їздив весь ліс з північного боку фортеці, але ніде не здибав жодного загарбника. Переважно там панувала мертва тиша, немов борчених розбійників, і не було на світі. Зате Матіс виявив, що вони сплели собі добру мотузяну драбину і могли спускатися нею і вилазити назад на кручу. Він одного разу побачив на власні очі, як її спускали вниз. Помітивши ту драбину, він забув про все на світі, і, як божевільний, кинувся до неї, щоб полізти нагору. Його розбійники також відчули войовничий запал і побігли за ним. Та враз із бійниць північної фортеці вилетіла хмара стріл, і одна влучила плескатому в стегно. Довелося йому два дні пролежати в постелі. Принаймні, вони зрозуміли. Що драбину спускають униз тільки під найпильнішою охороною. Тепер Матісову фортецю огортала гнітюча осіння темрява, і розбійникам було не дуже приємно сидіти седьма. Вони почали дратуватися частіше, ніж звичайно, щеняли сварку, і, нарешті, Ловісі довелося взятись до них як слід. Мені скоро вуха полопають від вашої колотнечі й вашого галасу. Забирайтеся геть до бісової матері, якщо не можете жити разом. Розбійники замовкли, і Ловіса загадала їм роботу вичистити в курнику, в кошарі і в козячому стілі. Ніхто з них цієї роботи не любив, але вона нікого не минула, крім лисого пера, і тих, хто в той час стояв на чатах у вовчій пастці та біля пекельної прірви. Матіс також робив усе, щоб розбійники не сиділи без діла. Він улаштував полювання на лосів. Озброївшись списами та самострілами, вони подалися в осінній ліс, і лисий пер задоволено всміхнувся, коли вони прибились додому, що термав польованими лосями. Саму юшку з курятиною або з бараниною і кашу довго їсти набридає, сказав він. О, тепер буде що пожувати, і найм'якші шматочки повинен дістати той, у кого немає зубів. І ловіса заходилася пекти, вудити й солити лосину. Це був гарний додаток до курятини й баранини. М'яса мало вистачити на цілу зиму. Ронені дні, як і досі, минали в лісі. Тепер там було дуже тихо. Але й у такому лісі їй було гарно. Зелений вологий мох м'яко вгинався під її босими ногами, навколо приємно пахло осінню, гілля дерев волого блищало, часто перепадали дощі. Роні подобалося сидіти навпочіпки під густим гіллям ялини і дослухатися до шелесту крапель. Інколи з неба просто лило, і цілий ліс шумів від дощу. Це їй також подобалося. Лісові тварини рідко траплялись на очі, її лиси сиділи в норі. Та часом вона бачила, як у сутінку між деревами швидко пробігали лосі або паслися дикі коні. Роні кортіло спіймати собі дикого коня, і вона не раз пробувала, але дарма. Коні боялися людей, і їх напевно важко було б приручити, хоча їй уже пора було мати коня. Вона й батькові так сказала Пора, якщо ти вже така дужа, що можеш сама його спіймати, відповів їй матіс. І колись я так і зроблю, подумала Роня. спіймаю гарного коника, поведу його з собою до матісової фортеці і приручу, як батько приручив усіх своїх коней. А все ж таки осінній ліс був дивно порожній. Зникло все живе, що звичайно перебувало там, напевно, поховалося у свої нори й лігва. Часом, хоч і рідко, з гірських верховіт спускалися літавиці, але в цій порі вони вже були спокійніші і здебільшого трималися своїх печер. Сірячки також поховалися. Роня тільки раз бачила, як двоє з них визирали за каменя, але дівчина давно перестала боятися їх. Ідіть до бісової матері, крикнула вона і сірячки зникли, хрипко засичавши. Бірк не з'являвся в її лісі, і добре, що не з'являвся, чи, може, ні. Часом роня й сама не знала, хотіла вона його бачити чи ні. Та ось настала зима. Нападало снігу, пішли морози, а Іній обернув ронен ліс у крижане царство кращого ніхто й не бачив. Дівчина їздила туди на лижах, а коли поверталася смерком додому, коси її були вкриті памороззю, а нігті на руках і на ногах обламані, хоч вона була вдягнена в шкіряні ходаки й рукавиці. Але ні сніг, ні холод не могли отримати роню вдома. Другого дня вона знов їхала в ліс. Часом Маті стривожився, бачивши, як роня мчала на лижах з гори до вовчої пастки, і тоді він казав те, що й завжди. Аби тільки все було горазд, аби з нею не сталося ніякого лиха, бо тоді й мені нема на що жити. Чого ти скиглиш? озивалася Ловіса. Ця дитина вміє берегтися краще за будь якого розбійника, скільки я маю вже тобі торочити. І справді, Роня вміла берегтися, та одного разу сталася подія, про яку матісові краще було не знати. Уночі знов випав сніг і засипав усі ронені сліди. Довелося прокладати нову лишню. Зверху на снігу намерзла тонка шкірка, але не дуже міцна. Роня весь час шуркала крізь неї і врешті зовсім знесиліла. Найкраще було вернутися додому. Роня вибралась на пагорб, щоб спуститися другим узбіччям. Воно спадало стрімко вниз, але ж на те була й палиця, щоб пригальмовувати нею. Тому дівчина відважно рушила з місця, аж сніг знявся хмарою. Вона наїхала на якийсь горбик і перескочила через нього, але в повітрі одна лижа спала з неї, і, ставши знов на сніг, роня загрузла у глибоку яму. Вона побачила, як її лижа ковзнула узбіччям і зникла внизу. Сама вона застрягла однією ногою в ямі по саме коліно. Спершу вона засміялася та скоро замовкла. Бо впевнилась, що попала в біду. Вона не могла витягти ноги, хоч скільки смикала її, хоч як натужувалася. З ями долинало якесь мурмотіння, і зразу роня не зрозуміла, хто там озивається, та раптом помітила цілий гурт товстогузиків, їх легко було впізнати. Таких товстих задів, зморшкуватих облич і довгого волосся не мав більше ніхто. Звичайно, товстогузики були чемні й мирні, вони нікого не чіпали і не кривдили, але ті, що стояли біля ями і дивились на роню простодушними очима, були, видно, чимось невдоволені. Вони мурмотіли, зітхали, а один із них понуро сказав Навіщо вона таке зробила? І решта товстогузиків відразу підхопили. Навіщо вона таке зробила? Навіщо розвалила дах? Роня зрозуміла, що втрапила ногою в їхню землянку. Товстогузики спородили її собі, бо не знайшли дупластого дерева, щоб оселитися в ньому. Я не винна, мовила Роня. Допоможіть мені витягти ногу. Але товстогузики тільки дивилися на неї і так само понуро зітхали. Вона застрягла в даху. Навіщо вона таке зробила? Допоможіть мені вилізти звідси. Знов нетерпляче сказала Роня. Але товстогузики або не чули її, або не розуміли. Вони ще якусь мить простодушно дивилися на неї, тоді швидко позалазили у свою землянку. До Роні долинало їхнє невдоволене мурмотіння. Раптом вони закричали і загаласували, ніби чогось зраділи. Виходить, виходить з колискою. Роня відчула, що в неї на нозі повисло щось досить важке. Хлопчик добре підвішений, у колисті. закричали товстогузики. Хоч якась користь від тієї гидкої ноги, коли вже вона має стриміти з нашого даху. Та Роня не мала бажання лежати в холодному снігу й тримати колиску якогось там дурного товстогузика, і знов спробувала звільнитися. Вона шарпалася і смикала ногу, скільки було сили, а товстогузики радісно кричали як гарно колихається наш хлопчик. Роня змалечку чула, що в Матісовому лісі не треба нічого боятися, і намагалася не боятися. Та часом із її намагання нічого не виходило, як оце тепер. Що буде, коли вона не витягне ноги? Що буде, коли вона вночі замерзне? Дівчина глянула на темні важкі хмари над лісом. Знов випаде сніг, багато снігу. Мабуть, вона лежатиме заклякла під ним. І до самої весни колихатиме на своїй нозі малого товстогузика. Аж тоді Матіс знайде свою нещасну дочку, що замерзла в зимовому лісі. Ні, ні. крикнула Роня, Рятуйте, рятуйте мене. Але хто в цьому порожньому лісі міг її почути? Роня знала, що не почує ніхто, та однаково не переставала гукати, поки остаточно знемоглася. І тоді вона почула, як товстогузики внизу почали невдоволено нарікати. Перестали співати колискову. Чого б це? Далі роня їх не слухала, бо раптом помітила літавицю. Вона ширяла над лісом високо під сніговими хмарами, мов великий чорний хижий птах. Потім літавиця опустилася і підлетіла ближче. Просто до Роні. Дівчина заплющила очі. Вона зрозуміла, що тепер їй нема порятунку. Галасуючи й регочучи, літавиця сіла біля дівчини. Гарненька людинко, різко крикнула вона і смикнула Роню за коси. Ти, бачу, лежиш собі відпочиваєш? го відпочиваєш Го-го-го!» Вона знов зареготала, то був страшний сміх. Ми примусимо тебе працювати у горах, так працювати, щоб аж кров'ю сходила. А як ні, то роздряпаємо тебе, роздеремо на шматки. Літавиця почала смикати й тягти роню своїми гострими пазурами, але дівчина не подавалася, і вона розсердилась. Хочеш, щоб я тебе пошматувала. Вона схилилась над дівчиною, і її очі хижо заблищали. Потім вона знов спробувала відірвати роню від даху землянки та, хоч скільки смикала й шарпала її. Нічого не виходило. Врешті літавиця втомилася. Я покличу своїх сестер. крикнула вона. Завтра ми тебе гуртом заберемо. Потім ти вже ніколи не відпочиватимеш. Ніколи. Літавиця знялася над деревами і полетіла вгори. Завтра, коли з'являться літавиці, тут лежатиме саме лише маленьке замерзле тіло, подумала Роня. Товстогузики заспокоїлися. Весь ліс притих, чекаючи ночі, що скоро мала настати. Тільки Роня нічого не чекала. Вона тихо лежала і вже навіть не пробувала звільнитися. Незабаром думала вона прийде її остання темна, холодна ніч, і їй буде кінець. Почав іти сніг. Великі сніжинки падали дівчині на лице, танули і змішувалися з її сльозами. Бо тепер Роня плакала. Вона згадувала батька й матір, ніколи більше вона їх не побачить, і в матісовій фортеці ніколи більше не буде ніякої радості. Бідолашний матіс, він збожеволіє стуги. І не буде роні, щоб розрадила його, яка завжди розраджувала, коли він журився. Ні, тепер уже не було нікого, хто б її розрадив і кого б вона розрадила. Не було нікого. Раптом Роня почула своє ім'я, почула чітко і виразно, але подумала, що це їй, мабуть, сниться. І вона заплакала. Ніколи більше ніхто її не покличе, хіба що вві сні. А скоро їй уже нічого й не снитиметься, але вона знов почула чийсь голос Роню, ти хіба не їдеш додому? Вона присилувала себе розплющити очі і побачила бірка. Так, перед нею стояв бірк на лижах. Я знайшов унизу твою лижу, і добре, що знайшов, а то б ти й далі лежала тут. Він поклав лижу на сніг біля роні. Може тобі допомогти? І тоді Роня заплакала так голосно і нестримно, що їй самій стало соромно. Вона не могла відповісти йому, тільки плакала, а коли бірк нахилився, щоб підвести її. Обхопила його руками і розпачливо закричала Не кидай мене, ніколи більше не кидай мене. Бірк засміявся. Не кину, тільки ти тримайся на відстані довжини линви. Пусти мене й перестань рюмсати. Нехай я погляну, як тебе витягти. Бірк скинув лижі, ліг до лілиць біля ями і засунув туди якомога далі руку. І коли трохи покоперсав нею, сталося диво. Роня витягла ногу. Вона була вільна. Зате товстогузики гузики внизу сердито забурмотіли, а їхня дитина заверещала. Бідолашний хлопчик, йому в очі нападало землі. Навіщо вона таке зробила? Гроня й далі плакала, ніяк не могла стриматися. Бірк простяг її лижу. Не рюмсай, сказав він. А то не матимеш сили вернутися додому. Роня набрала повні груди повітря. Так, зараз вона перестане плакати. Вона стала на лижі і поворухнула тією ногою, що була в ямі, чи все з нею гаразд? Я спробую, мовила вона. Ти ж поїдеш зі мною? Поїду, відповів Бірк. Роня відштовхнулась і майнула вниз стрімким узбіччям. Бірк поїхав за нею. Весь час, поки Роня важко добиралася додому крізь снігову віхолу, він їхав ззаду. Подеколи дівчина оглядалась, чи він є. Вона боялася, що бірк раптом зникне і залишить її саму, але він їхав за нею на відстані довжини линви до самої вовчої пастки. Тут їм треба було розлучатися. Далі Бірк мав таємними стежками добиратися до борчаної твердині. Діти трохи постояли в густому снігу треба було прощатися. Роня відчула, як їй важко. Їй хотілося будь що затримати бірка. Слухай, Бірку, мовила нарешті вона, я б хотіла, щоб ти був моїм братом. Бірк засміявся. То я й буду твоїм братом, якщо ти хочеш, дочко розбійника. Хочу, сказала вона, тільки зви мене ронею. Роню, сестро моя, мовив Бірк і наступної миті зник у хурделиці. Ти сьогодні довго була в лісі, сказав Матіс, коли Роня підсіла до вогнища, намагаючись зігрітися. Все було гаразд? Так, усе гаразд, відповіла Роня, простягаючи до тепла за коцюблі руки. Далі буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!